Новинки ресторанного світу та ринку хоріка представлені на всеукраїнській конференції в Одесі. Тут можна послухати експертів індустрії та поспілкуватись з учасниками в експозоні. Кто-то сюда пришел ради спикеров, только послушать выступления, а кто-то пришел познакомиться с коллегами по цеху, а кто-то пришел подсмотреть какие-то новинки в сфере ресторанного бизнеса в плане там, оборудования, одежды, посуды. Эти мероприятия посвящены бизнес-образованию. Тут собрались люди, которые для себя хотят получить что-то новое от асов, от профессионалов своего дела. Один зі спікерів, відомий в Україні ресторатор, розповідає, що сьогодні приваблює споживачів. Передусім, каже, це емоції. Люди мають отримувати їх не лише від самої їжі. Після смак зараз дорожче за ситість. Їда просто як їда, вона давно вже не має ніякого смислу. Просто поїсти вкусної їди ви можете майже в кожному ресторані в Одесі, в Києві, в Львові. Але як зробити так, щоб карбонара в одному ресторані і карбонара в другому було, вони відрізнялись, от в цьому ідея. Вони, насправді, однакові по своїм технологіям, технікам і вкусам. Вони відрізняються атмосферою, відрізняються запахом, відрізняються персоналом, відрізняються тим, що чоловік чувствує в кінці. Емоції мають значення у всьому, з чого складається ресторан, навіть посуд і те, як він зроблений. Ручна робота, екологічні матеріали зараз у тренді. В наших соціальних сетях є відео, де бабушка натирає руками цю тарілочку. Коли ви це бачите, берете в руки цю вот тарілку для спагетті, ви розумієте, да, що вот ці всі, можливо, якісь неровності – це не брак, це глина. Это глазурь, которая легла, да? Это человеческий, скажем, чешское тепло, которое здесь нанесено. И вот этого станется еще теплее. Серед прогнозів щодо розвитку ринку експерти кажуть про зростання попиту на концептуальні ресторани та неординарні формати. У моді френдлі-сервіс та персоналізація, доступні у мобільних додатках програми лояльності. Головне, щоб ваша любов до справи відчувалась гостями. Цього року конференцію з ресторанного бізнесу відвідало понад 1000 учасників.